Родина Захар'яних жила в Олександрівську з моменту його заснування. У документах кінця 18 століття зазначено, що вони належали до міщан. Пізніше, у згадках, датованих 19 століттям, писали, що вони купці першої та другої гільдій. А власник саме цієї будівлі, Павло Захар'ян, був бургомістром. Згодом, з 1872 по 1874 роки, став виконуючим обов'язки голови міста. У народі квартал, де розташовувалася ця будівля, прозвали кварталом Захар'яних. Там, де я зараз стою, знаходилася соборна, церковна, так звана велика базарна площа, на якій знаходився ринок, Покровська церква. І брати Захар'яни тут побудували свій бізнес, свої будинки. Єдиний будинок, що зберігся до наших часів, почали споруджувати у 60-х роках 19 століття, а будівництво його тривало близько 4 десятиліть. Дім зведений у популярному тоді стилі еклектики. Довгий час тут використовувались лише підвальні приміщення у якості складів. Насправді, за планом, будинок мав стати прибутковим. Якщо ви звернете на фасад будівлі, ми бачимо по 3 вікна. Це стандартні затверджені будівельним статутом зразки так званих торгових лавок. Такий же, за таким же проєктом на початку 70-х років побудовано верхні та нижні гостінні ряди в місті Олександрівську. Після смерті власника його майно було виставлено на продаж. Саме цей будинок викупив майбутній міський голова Олександрівська Фелікс Мовчановський та подарував його місту. Довгий час влада Олександрівська здавала приміщення будинку в оренду. За радянських часів тут розташовувались навчальні заклади, а під час окупації – шпиталь для німецьких військових. Вже у повоєнні часи у приміщенні будинку розташували відділення пошти. Зараз же будівля занесена до реєстру нерухомих пам'яток України та потребує термінової реставрації.